Посмакували консервою і ледь не потрапили на той світ. На Кіровоградщині, у місті Новомиргород, важко отруїлися батько із сином. У чоловіків лікарі підозрюють ботулізм. Як встановило епідрозслідування, на Різдво обоє вживали рибний паштет власного приготування. Делікатес, ймовірно, був вже зіпсований, оскільки банка, в якому він зберігався, піддулася. Зранку батько і сином відчули себе кепсько, втім лікуватися почали самотужки. А за допомогою медиків звернулися тільки 10 січня. З підозрою на ботулізм чоловіків ушпиталили до терапевтичного відділення Новомиргородської міської лікарні. Там їм ввели антиботулінову вакцину. Кров обох пацієнтів передали в лабораторію для експертизи. Чим саме захворіли батько і син, фахівці мають встановити впродовж 5 діб. Наступний день після споживання такого рибного консервованого паштету у них погіршився стан здоров'я в обох. Вони відчули перші симптоми – це нудота, блювання, пронос і трапилися порушення зору, двоїння в очах. На сьогодні стан їхній стабілізувався.